На передових її знає майже кожен військовий. Вона доїжджає у найвіддаленіші куточки фронту. Співає як для великих залів на тисячу військових, так і для 5 солдат у бліндажі. Христина Панасюк нагороджена відзнакою президента України орденом княгині Ольги 3 ступеню. Проте найголовнішою нагородою для себе вважає те, що військові підспівують їй на концертах. Далі – історія війни співачки Христини Панасюк. Вона відспівала понад 300 подібних концертів за 9 років війни. Бути вчителькою, їздити на війну, можливо, якось не зовсім вкладається в головах людей. Це зовсім різні сфери, і вони обидві мені дуже подобаються. Так я почала писати про війну, на той момент відчуваючи, що я можу чимось допомогти. І я не могла усвідомити, що музика може настільки бути важливою там, на війні. Свій перший виступ на фронті Христина добре пам'ятає, адже його довелося перервати, бо у цей час передової привезли загиблих військових. Сам концерт перший відбувся на блокпосту для воїнів Кривбасу, і добровольців правого сектору. І тоді, на жаль, привезли з Донецького аеропорту загиблого хлопчика з позивним «Сєвір» Сергій Табала. І тоді, власне, концерт зупинився, ми всі прощалися з тим хлопчиком. І це ж так було досить тяжко усвідомлювати. Землі, горді за наших героїв, комом у горлі моїм, люди незламної віри, ті, що забрали мій страх, ліки від втоми і зневіри, чистих глибоких очах. На той момент ця перша поїздка мені дала зрозуміти, що потрібно приїжджати і потрібно нагадувати нашим захисникам, що в них є сім'ї, в них є діти, рідні, близькі, мами, які їх чекають, дружини, які в них вірять і в них їх чекають, і вся Україна, яка в них вірить, їх чекає. І от, власне, це і було важливим для мене приїжджати і нагадувати про всю Україну, яка вірить в перемогу і в кожного з них. Христині почали писати бійці різних угрупувань з проханням створити пісню про їхній підрозділ. Саме так народилися композиції про розвідку, десант та повітряні сили. Але є серед них одна особлива пісня – «Присягу двічі не дають». Коментували мої пісні тоді на той момент в соцмережах, і хтось із бійців написав, що от було б класно, якби ти написала про нас пісню. От, і він розповів те, що отримав поранення. Пам'ятаю, що він з батальйону «Свята Марія», що вони базувалися на той момент десь неподалік Маріуполя. І він розповів, що отримав поранення і дуже хоче взяти гітару в руки, не може грати. І отак от з'явились перші рядки пісні. Я хотів обійняти гітару, десь грати по струнам душі. Шкода, що не загоїлись рани. Ну, от, власне, такі рядки саме з цієї історії. До польового життя під час концертів звикає швидко, каже Христина. Вибухи, обстріли, що лунають вдалині. Єдине, до чого вона ніколи не зможе звикнути, це смерть. Смерть тих, для кого вона ще вчора співала. Для мене складно усвідомлювати тільки от, власне, те, що тих людей, для кого ти співаєш, їх менше. Їх стаєшся менше і менше. І на даному етапі я приїхала до десантників 25-ї бригади, все вже дихало війною, і якісь такі дуже страшні відчуття були. І так якось було дуже класно, дуже весело, вони постійно підспівували. Буквально проходить 10 днів, починається повномасштабно, звісно ж, ті місця, де вони були, це досить гарячі місця зразу стали. І от один із знайомих, чиї контакти мене збереглися після тієї поїздки, пише мені, що він поранений у шпиталі. Він отримав поранення буквально за пару днів до того, як вся група пішла
на завдання і загинули всі. Загибель кожного військового, якого вона знала, лягає шрамом на її серце, а з часом перетворюється на вірші для пісень. Саме тому Христина часто повторює, що співає для живих і для тих, хто в небі. Перша мета – це перемога у всіх, думаю. І кожен на своєму місці хоче її наблизити. Тому я хочу наближати перемогу, наскільки я можу, як я вмію. Нація сильних, мудрих, справедливих і трудолюбивих людей. Я дуже хочу, щоб наші люди жили щасливо, щоб діти могли розвиватися. Я дуже хочу гарного, спокійного, мирного життя, але розумію, що воно можливо виключно після перемоги. Тому незалежність для мене в першу чергу – це перемога. Живи та квітни, Україно! Саме заради цього віддають сьогодні своє життя найкращі українці. Саме заради цього кожен із нас має підтримувати Збройні Сили і, як може, наближати нашу перемогу. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Вайбері. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.